ночі в Україні. Для вас працюють Інтер і я, Анастасія Дауглеб. Продовжуємо інформувати про нічну активність ворога, яку маємо на тепер. В Україні зростає кількість регіонів, у яких оголошено повітряну тривогу. Поширювалась вона поступово від опівночі. Спочатку Крим та Луганщина, після чого червона зона збільшувалася з півдня на північ і зі сходу на захід. Невдовзі по тому тривогу оголосили і у центральній Україні, включно з Києвом. Ситуація змінюється. Актуальну на зараз ви можете бачити на карті на екрані. Цього разу ми маємо справу з комбінованою загрозою. За інформацією з відкритих джерел, у небі над Каспійським регіоном Росії перебувають 10 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Теоретично, кожен борт може підняти в небо до 8 ракет Х-101. Але технічний стан цих машин цього давно не дозволяє. Тож найбільш ймовірний залп може становити біля 2 десятків ракет. І є інформація, що ракети випущені і рухаються в бік України. Ще одна загроза – це дрони-камікадзе. Спочатку їх прохід зафіксували над Чернігівською областю, невдовзі і над Київщиною. В області на підступах до Києва люди вже чують звуки вибухів. Це працює ППО. А у Київській обласній військовій адміністрації підтвердили, що небезпека криється саме у ворожих безпілотниках. І вже є перші повідомлення про збиття ворожих апаратів. Через Київську область дрони просуваються далі вглиб країни. Тому повітряна тривога дісталася Рівненщини та Хмельниччини. З Одещини надходять перші повідомлення про вибухи. Це теж ППО. Про це повідомляє спікер Одеської ОВА Сергій Братчук. Тож, перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги. У жодному разі не знімайте роботу наших захисників та не викладайте у мережу. Про це вже нагадав і керівник президентського офісу Андрій Єрмак. Росіяни вкотре намагаються здивувати, але з кожною наступною спробою зробити це стає важче. Так, минулої ночі наше ППО вже відбили масовану атаку безпілотників. Загалом їх було 59, 58 з них знищили. Міська влада Житомира повідомила, що один шахет впав на місто. Очевидно, це й був той 59-й безпілотник, якому вдалося уникнути збиття. Загалом у травні над Україною було збито 317 шахедів, а від початку війни – 1020. Ворог збільшує інтенсивність атак, але й повітряні сили Збройних сил України швидко розвиваються. Росіяни також нерідко застосовують дрони, аби виснажити наші системи ППО і збільшити шанси на влучання ракет. Така тактика не є новою, і для неї теж існують контрзаходи. Надмірна увага шкодить силам оборони України. Центр протидії дезінформації закликає українців думати перш ніж щось публікувати. Адже ворог ретельно аналізує будь-яку інформацію. Зокрема, не поширюйте нічого про роботу протиповітряної оборони. Не знімайте місця обстрілів. Не транслюйте переміщення військової техніки. Очікуйте на офіційні коментарі. Ретельно перевіряйте інформацію через офіційні джерела. Я ж нагадаю, що зараз більша частина України охоплена повітряними тривогами. І кількість червоних регіонів зростає. Зазвичай, після підтвердження пуску ракет, від моменту сигналу сирени є щонайменше 40 хвилин, щоб прийти в укриття. Просимо вас перебувати там, доки загроза не мине. І не втомлюємося вам нагадувати, не фотографуйте роботу ППО. На цю хвилину ставимо крапку, бережіть себе, а ми триматимемо вас у курсі подій і неодмінно повідомимо про нові виклики.